Спортивна громадськість Кривого Рогу зазнала гіркої втрати. На 69-му році обірвалося життя ветерана спорту Віктора Білошавіна. Він працював інструктором-методистом у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2, був суддею дитячих змагань та головним суддею районних спартакіад. Віктор Білошавін присвятив життя настільному тенісу. Майстер спорту СРСР, суддя національної категорії, він тренував ветеранську команду інгульчани, яка не раз ставала призером міжнародних турнірів та чемпіонатів України. О Викторе Владимировиче можно говорить только хорошее. Это спортсмен с большой буквы, мастер спорта Советского Союза. В свое время достигал высоких результатов, участвуя в чемпионатах Украины и Советского Союза по настольному теннису. В 1997 году, когда было слияние Дворца спорта НКГОКа и детской спортивной школы, он остался работать в спортивной школе. Все о нем только положительно отзывались. Его воспитанники, его друзья-товарищи будут долго его помнить, будут вспоминать о нем только с хорошей стороны. Земля ему пухом, Царство Небесное.